Доброго дня, центр. Тиждень з підсумками найцікавіших подій, що сталося на Львівщині за останні 7 днів. Сьогодні дивіться у випуску. Без ексцесів, попри апокаліптичні прогнози, так званий День перемоги у Львові на загал минув спокійно. Ні на Марковому полі, ні на парубі слави жодних перешкод для вшанування полеглих у Другій світовій війні не було. Врятуватись від цвітіння львів'яни масово звертаються до алергологів з реакцією на пилок дерев. Туристичний бум. Цьогорічне Великодні свята Львів відвідало втричі більше гостей, аніж минулого року. Без ексцесів, попри апокаліптичні прогнози, так званий День перемоги у Львові на загал минув спокійно. Ні на Марсовому полі, ні на пагорбі слави жодних перешкод для вшанування полеглих у Другій світовій війні не було. Будь-які спроби порушити громадський порядок правоохоронці припиняли у зародку. Пагорб слави та Марсове поле. Саме там зібралися ветерани Другої світової війни. Григорій Сидоренко потрапив на фронт у 17. За 5 років пройшов з боями тисячі кілометрів. У 1945-му вивісити прапор перемоги над Рейхстагом молодому бійцю завадило важке поранення. Свою країну пройшов. Молдавію, Румунію, Польщу. 40 кілометрів до Берліна не дійшов. Мене тяжело ранило. Він до Ростова почав і під Берліном закінчив. Ну, в госпіталі лежав. Один перше ранення 2 місяці, друге ранення 9 місяців. Тим часом самі заходи на загал пройшли спокійно, очікуваних масових заворушень не було. Понад те, свободівці продемонстрували цілковиту толерантність. Ми прийшли сьогодні тому, вам побажати доброго здоров'я. Доброго здоров'я. Тобі я тобі теж бажаю, щоб ми були здорові. Ми з вами давно знайомі. Що ми були мирні, боролись за справедливість, за життя. Тримайте. Втім, повної ідилії таки не вийшло. Спроба розгорнути червоний прапор на палубі слави була, однак зазнала фіаско. Приберіть цих спеціалістів звідси. Це крапка. Карпати перші. Увага! Міліція глобальних і великих порушень громадського порядку не бачила. Для того, щоб треба було застосовувати силу, все пройшло спокійно, достатньо. Я бачив російськомовних людей. З пагорба особисто дав команду затримати і доставити 2 чоловіків, котрі знаходились, на мою думку, коли визначить експертиза в стадії легкого сп'яніння. Ну, власне, по-перше, свободі вдалося, я вважаю, цього року зупинити цей сталінсько-гітлерівський шабаш, який планували провести, як і в попередніх роках. Це по-перше. По-друге, велике досягнення є, власне, це, що львів'яни показали, як вони ставляться до Другої світової війни. Власне, львів'яни вийшли, віддали належне загиблим від 2 тоталітарних режимів, покладали квіти і з одної, і з другої сторони, тобто не було жодних провокацій. Розгорнути червоні прапори на пагорбі слави обіцяли представники лівих сил, однак в останній момент від цієї ідеї відмовилися. Зрештою, посвяткувавши, усі благополучно розійшлися. Різні правди однієї війни. Роки таборів Казахстану, а потім Красноярськ, Норильськ, Магадан. Тюрми, етапи, каменоломні роботи на шахтах та золотозбагачувальні фабриці. Степан Горечий у свої 84 роки може розповідати про минуле годинами. А перед тим робота у підпіллі, листівки, відправлені ешелонами на схід, допомога побратимам. Такою є історія голови Галицького районного об'єднання просвіти. Інша історія – війна зруйнована мрією Віктора Романова – стати футболістом. Після шкільного випускного у 1941 році він з Чернігова потрапив до Росії. В одному з танкових боїв був важко поранений в груди та позбувся пальців ніг. А після війни отримав телеграму з особистої подяки від Сталіна. Кожен про свою війну розповідав журналістам телеканалу НТА. Вже на пенсії Віктора Романов став писати вірші про війну. Вона, розповідає чоловік, забрала в нього мрію – стати професійним футболістом. Це було 22 числа. Ми збиралися їхати, я тоді спортивний, займався спортом, був футболістом, непоганим таким, тому що за збірну юнацьку грав міста в Чернігові, а жили ми в Чернігові. Ну і повинні були їхати в Київ. Бо в Києві відкривався республіканський стадіон 22-го. Ну, тренер попередив нас, ну, зранку прийдіть на тренувачку, ми так трохи там поперекидали м'яч. Вдруг прибігають в 11 годин дня і кажуть, нікуди не їдете, бо війна почалася.
Одразу після шкільного випускного він вирушає на Росію. Там отримує завдання передати секретний пакунок в політвідділ міста Орьол. Передавши його, чоловік вже збирається повертатись назад, але тут місто бомбардують і туди входять танки. Віктор Романов опиняється сам в незнайомому місті. Вибравшись звідти, чоловік навчається на кулеметника і потрапляє на Калінінський фронт. Ось там він і потрапляє у свій найважчий бій, який і позбавляє його мрії. І почався цей бій. Бій сильний почався. А нас послали, щоб ми прикрили наших артилерістів, щоб артилеристи встигли витягнути пушки наші. А коли почався бій, німці почали бити сильно. Я так кинув гранату, взорвався, скинула з гусениця. Танк не взорвався, ні, нічого. Німці повискакували з танку. А танк тільки загорівся їх. І я залишився ранений лежати, бо кров йшла з роту, кров йшла з легенів, била тут, все заливала кров'ю. Дивом виживши, чоловік продовжує бої, але згодом потрапляє до госпіталю, де йому через гангрену відрізають пальці ніг. А в 42-му повертається додому. Стає другим секретарем райкому комсомолу. Гордістю Віктора Романова є телеграма, яку він отримує вже після війни від Сталіна. Було так написано: секретарю Варвинського, першому секретарю Варвинського райкому комсомолу Романову Віктору Степановичу, прошу передати подяку від свою, прошу прийняти лічну подяку від мене і благодарність Червоної армії за збір коштів на літак комсомолець Варвинщини. Тепер чоловік пише вірші про війну, має вже 10 збірок. Посивіла мама у вічнім чеканні, є треть її серце, де її сини. Не збулась молитва, сльози і бажання, не вернулись хлопці з клятої війни. Зовсім інші спогади про війну має Степан Горечий, політв'язень, голова Галицького районного об'єднання просвіти. Для нього, 10-літнього хлопчика, ця історія починається 1939 року. Пам'ятає прихід Червоної армії до Рави, де тоді мешкав. Відразу почалися арешти нашої інтелігенції. Значить, арештували оця цього нашого пароха. От Гущука арештували суддю, вищий я, адвоката прийму, ну, взагалі нашу інтелігенцію. Родина Степана Гаречого приймає до себе на мешкання вчительку гімназії з дитиною, але за ними скоро теж приходять і забирають. Більше їх не бачили. Друзів та знайомих чоловіка ув'язнюють. Деяких ведуть на розстріли НКВД-сти. Дехто до 41-го не доживає. З приходом німців родина Степана Гаречого долучається до підпілля, і він теж прагне бути у пригоді. 15-річному віці він підкладає до ешелонів, що йдуть на схід, листівки. Було так, агітаційні, було роз'яснювання. Ви знаєте, я роз'яснюю нашу боротьбу, хто ми, що ми, розумієте, і чого ми добиваємося. Знаєте, щоб там, на Україні, також, ну, можливо, тут навіть ішло і далі, як Україна, бо невідомо, куди ті поїзди розходились. Ну, ті люди, як відкривали, розумієте, вони то знаходили. І вони то було таке, одна із таких методів боротьби. Проте згодом затримали одного з організаторів підпільної роботи, а невдовзі прийшли і за Степаном Горечим. І звідси почалися роки ув'язнень, допитів, судів та таборів. Спершу це були каторги по Казахстану, потім Красноярськ, Норильськ, Магадан, життя в бараках, етапи, робота на каменоломнях, на шахтах та золотозбагачувальних фабриках. Згадуючи про це, чоловік знаходить для розповіді якісь оптимістичні барви, скрашуючи страшні за змістом слова. Розповідає про те, як заснували у таборі хор, як на Різдво поставили ультиматум керівництву, що створять вертеп, інакше ніхто не вийде на роботу, як ставили вистави, як навіть на каторзі не втрачали національного духу та віри. Так тривало до 1955 року. Тоді Степана Горечого звільнили, і він повернувся додому. 9 травня не святкує, лише вшановує пам'ять товаришів, загиблих в ті роки в засланнях та концтаборах. Туристичний бум, велика кількість вихідних днів. На початку травня привабило до Львова чимало туристів. Лише за приблизними підрахунками, за 3 дні Великодніх свят гостей приїхало втричі більше, ніж минулоріч. Традиційно найбільше іноземців до нас завітало з Польщі, чимало з Росії та Німеччини. Як відпочивають гості Львова та що їх найбільше приваблює у місті, дивіться далі у сюжеті.
Львів побив рекорд з відвідуваності туристами. Лише за 3 дні в місто приїхало втричі більше гостей, ніж за цей же проміжок часу минулого року. Найбільше іноземців у Львові вже традиційно з Польщі. Цьогоріч чимало туристів з Росії, Німеччини та Білорусі. Багато зі Східної України, а ще з Києва. Кожен третій гість Львова з України – мешканець столиці. І більшість з них приїжджають до нашого міста вже не вперше. Наскільки я розумію, дуже проблематично взяти квитки назад, тому, можливо, це розтягнеться навіть там на тиждень. Катаємося на велосипедах, випиваємо сидр. Гості міста, кажуть у Центрі туристичної інформації міськради, стали все більше цікавитися міськими музеями, а ще церквами та соборами. Охоче відвідують замки Львівщини. Ми були на ратуші, на різних площах, вулицях, в соборі Святого Юра, інших церквах і костьолах. Збираємося ще на замки, які є поблизу Львова. Кажуть, у вас тут багато замків красивих, ще на високий замок. Ми приїхали вчора на 4 дні і плануємо тут гарно відпочити. У вас дуже красиве місто, не схоже на інші міста, в яких ми були. Київ чудово, але тут мені сподобалося більше. Відчуття від міста дуже позитивні. Всі дружелюбні, дуже живе місто, дуже красиві пейзажі та архітектура. Значно збільшилося і відвідувачів барів та ресторанів. Серед іноземців тут переважають гості з Росії. В цьому році, напевно, за останні 6 років найбільше з Росії приїхало. Дуже мало поляків стало і більше німців. Напевно, це якісь наслідки євро. Загалом Львів приймає щороку все більше туристів і готовий запропонувати їм все цікавіші розваги. Люди зрозуміли, що Львів є привітне місто, Львів є безпечне місто, Львів є веселе місто. І до Львова варто приїхати, щоб подивитися як на архітектуру, поспілкуватися з людьми і відповідно також посвяткувати. Попереду ще кілька вихідних, тож святкування продовжується. Наркотичний гостинець. Жінка намагалася передати чоловіку у в'язницю у пачці з лаків психотропні пігулки. Інцидент трапився у львівській виправній колонії номер 48, що на вулиці Хуторівка, 2. Наркотичну речовину вилучено та скеровано на експертизу. 19 пігулок наркотичного препарату дбайлива дружина намагалася передати чоловіку за грати у виправну колонію. Таблетки жінка подрібнила та замаскувала у мюслях. Проте до адресата цей пакунок не дійшов. Товар виявили інспектори відділу безпеки. Було виявлено в загальній кількості 19 таблеток білого кольору з відповідним маркуванням. Судячи з зовнішнього вигляду, це можуть бути таблетки так званої речовини Субітекс. Вказана речовина є наркотичним засобом, який є заборонений до вільного обігу. Чи справді це Субітекс, з'ясовуватимуть експерти НДКЦ, яким вже надіслали на експертизу цей вантаж. За даними медиків, одна така таблетка є наркотичною дозою для 8-12 людей. Некультурний відпочинок. По львівських парках прокотилася хвиля вандалізму. Так, під час вихідних була знищена опора у парку імені Івана Франка, у Стрийському кілька лавок. Мерія звернулася до правоохоронців з проханням посилити патрулювання зелених зон. У мерії запевняють, що намагаються слідкувати за порядком у парках. Втім, за всіма зеленими зонами доглянути важко. Так, зловмисників, які зламали опору у парку імені Франка та лавки у Стрийському, наразі лише шукають. У нас є в парках інспектори, є комунальне підприємство адміністративно-технічне управління, які здійснюють перевірки, які звертають увагу людям на правила поведінки в парку. Є також міліція робить свої рейди, коли йде розпиття алкоголю, неналежна поведінка, ламання об'єктів благоустрою в парках, такі є, також реагують. І ми будемо також просити міліцію, яка щоб збільшила власне такі свої рейди у вихідні дні по вечірній час по парках міста, де саме найбільше відбувається нищення об'єктів благоустрою. Водночас чиновники визнають, облаштованих місць для відпочинку, зокрема із мангалами, у львівських парках вкрай мало. Так, на знесіння їх лише 5. Цьогоріч кількість планують збільшити, а ще зробити нові у парках Зубра, Білогорща та Замарстинівському. Врятуватися від цвітіння до міського алергологічного центру за останній тиждень з проявами алергії на пилок звернулося втричі більше недужих, ніж зазвичай. Лікарі пов'язують це з одночасним цвітінням багатьох дерев і рослин. Така реакція організму називається полінозом. За статистикою, кожна 5-та людина має ті чи інші прояви цього захворювання – з березня по жовтень. Однак цього року різка зміна холодної пори на тепло викликала буйне цвітіння, а відтак сильні прояви полінозу. Жанна Ріщенко далі. Від реакції на пилок ті чи іншій мірі страждають приблизно 20% львів'ян. Причому чимало людей навіть не знають, що нежі, свербіж очей та горла – це простий поліноз. Хтось реагує тільки на пилок дерев, хтось тільки на пилок трав, а хтось може реагувати взагалі на пилок рослин і ще й до того ж мати побутову алергію.
Андрій Богуш вперше на прийомі в алерголога. Вже не один день і не один рік в цій порі має сильний нежить, який дуже дошкуляє. Рішив, бо вже перед роботою треба, як кажуть, виспатись чуть-чуть, а кожну ніч по 2-3 рази вставати. І воно і проявляється, і задишка вже, бачу, вроді би ще молодий, а якась і задишка проявляється, і насморк, сльози, очі, знаєте, хочеться, як кажуть, здоровий спосіб життя вести, а не ходити засмарканим і зі сльозами на очах. Зазвичай реакція алергіків на пилок починається на цвітіння дерев. Поступово, кажуть медики. Спочатку захворювання викликають сережки берези, потім, коли з'являються бруньки й вільхи, тощо. Однак цьогорічний погодній сюрприз змусив цвісти дерева одночасно. А відтак хворих зросло щонайменше втричі. Зразу розпустилося все, і акація, і верба, і береза, всі, і дерева, і трави. У нас вже хворих поступило за період оцей дуже багато. У нас на протязі буквально цього тижня у день поступало по 10-15 хворих. А в звичайному режимі 2-3 хворих. Ця весна не дуже добра для наших пацієнтів. Все почало квітнути бурхливо і одночасно. І пацієнтів побільшало, на жаль, для пацієнтів. І симптоми такі більш виражені, ніж при спокійній, холодній весні. Поліноз сьогодні ефективно лікують, однак тільки восени, коли вже відцвітуть усі рослини. Тоді хворому проведуть спеціальні тести на визначення алергену, який викликає реакцію у людини. А до того часу, під час загострення недуги, краще звернутися до алерголога. Він порадить протиалергенні препарати та ліки від симптомів полінозу. Якщо ж людина знехтує лікуванням, то наступної весни хвороба знов атакуватиме. А з роками може перейти у небезпечну для життя пилково-бронхіальну астму. І продовжує випуск короткий огляд найважливіших економічних подій в Україні та світі. З 15 травня ЄС та Україна уже протестують реверсний режим постачання газу до нашої держави через Словаччину. Про це повідомив міністр енергетики України Едуард Ставицький. Нагадаємо, проти такої схеми неодноразово виступав російський газовий монополіст «Газпром». Офіційний представник холдингу Сергій Купріянов заявив, що серйозні європейські компанії не братимуть участь в сумнівних операціях з реверсним постачанням газу в Україну. Окрім того, ЄС готовий інвестувати в систему газосховищ України. Про це заявив Єврокомісар з енергетики Гюнтер Отінгер. Він також пообіцяв, що Євросоюз та Україна почнуть реконструкцію газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород вартістю 540 мільйонів доларів до кінця цього року. Це стане першим великим спільним проєктом з модернізації газотранспортної системи України, заявив він. За травневий вікенд туристичний потік у Крим виріс на 24%. Про це сказав міністр курортів і туризму Автономної Республіки Крим Олександр Лієв на нараді в Радміні Криму, передає «Укрінформ». З 30 квітня по 6 травня туристичний потік в Крим в порівнянні з аналогічним періодом минулого року збільшився на 24%, заявив Лієв. За його словами, значна кількість відпочивальників традиційно віддала перевагу Ялті, Алушті та Євпаторії. Разом з тим, в Феодосії зафіксовано найбільший приріст туристичного потоку. В цілому він в регіонах Криму складав від 15 до 30%, підкреслив міністр. Усього з 2013 року Крим уже відвідало 350 тисяч відпочивальників. Це на 19% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Як повідомлялося за підсумками 2012 року, в Україні дохід суб'єктів туристичної галузі складав майже 7 мільярдів гривень. Це на 41% більше, ніж за попередній рік. Минулого року українці найчастіше давали хабарі у сумі від 10 до 30 тисяч гривень. Про це повідомили в управлінні зв'язків з громадськістю Міністерства внутрішніх справ України. За період з 1 січня по 19 листопада 2012 року МВС задокументувало майже 2 тисячі кримінальних справ за фактом хабарництва. Найчастіше хабарники послуговувалися сумою від 10 до 30 тисяч гривень. За рік зафіксовано 380 таких випадків. Найчастіше понад 100 тисяч гривень вимагали у Чернівецькій області. За минулий рік там задокументували 25 випадків. На другому місці за найбільшими хабарами стоїть Київ. І далі наша традиційна рубрика «Курси валют та ціни на пальне». З
Цього тижня залишилася без змін американська валюта. У п'ятницю 1 долар в обмінниках міста купували за 8 гривень 9 копійок та продавали за 8 гривень 16 копійок. Залишається стабільним євро. Його приймали по 10 гривень 52 копійки, а продавали по 10 гривень 69 копійок. Російський рубль оцінили у 24 копійки, продавали за 26, і натомість польські злоти купляли по 2 гривні 55 копійок, а продавали по 2 гривні 70 копійок. Трішки впало у ціні пальне усіх груп. Бензин марки А95 цього тижня продавали за 11 гривень 29 копійок. 92 оцінювали 10 гривень 79 копійок. За 1 літр А80 просили 10 гривень 50 копійок. І дизпаливо оцінювали у 10 гривень 27 копійок за літр. Подарунок на День міста у Львові запрацював музичний фонтан закоханих. Про образом статуї стала відома легенда «Історія кохання у старовинному Львові 16-го сторіччя між українською дівчиною Пелагією та юнаком Румуальдо, вихідцем із родини італійських купців. Відтепер фонтан закоханих стане улюбленим місцем закоханих пар. Музичний фонтан закоханих урочисто відкрився у центрі міста. Автор композиції, львівський скульптор Мирослав Говза, відтворив історію кохання у статуях. За припущеннями дослідників, вони, ймовірно, стали прообразами шекспірівських Ромео та Джульєти. Дві статуї, споруджені на фонтані з будованою сучасною підсвіткою, символізують українку Пелагію та італійця Ромуальдо. Їхні батьки заборонили їм шлюб, оскільки родини були різних християнських конфесій – православні і католики. Хлопець поїхав до Італії, його спровадили батьки. Коли він повернувся за півроку, його кохана захворіла чумою. У Львові тоді була на той час епідемія. Я хочу зазначити, що це все відбувалося у 16 столітті. Приблизно саме у цьому районі, де ми зараз з вами знаходимось, вони жили. Символічно фонтан закоханих освітили представники Української православної та католицької церков. Крім того, під час відкриття новоствореного фонтану закоханих відбулася урочиста церемонія погашення ексклюзивної поштової марки, випущеної з нагоди цієї події. Це культурно-просвітницька подія нашого міста. Вона варта уваги. Відповідно, вирішили закарбувати в пам'яті, в історію цю подію. Фонтан, переконані меценати, стане улюбленим місцем зустрічей та побачень закоханих пар. У Цвітани і Романа вже у планах провести тут весільну фотосесію. Ми сюди не перший раз навідуємося. Коли тут його ще не було, ми тут вперше зустрілися. Так, він для нас є символічним. Так. І бачите, на цьому місці колись тут були равлики, а тепер тут зробили фонтан для закоханих. Ну, так що ця подія у нас відбилася в житті однозначно. Ми тут рядом десь ми проживаємо і ми все милуємося тою подією, яку ви зробили. Дуже приємно. Задоволені, що така вже чистота буде, така культура. Ну і нехай закохані, яка милуються. Ми все тут будемо ходили, і так як ми сьогодні прийшли, отак тримаючись за руки, все так будемо тримали за ручки, так щоб всі так трималися вокруг того фонтанчика. Дуже подобається, дуже гарно зробили. Тут було таке занедбане місце, а тепер можна з дітьми погуляти і побавитись біля фонтану. Фонтан працюватиме постійно, причому з часом тут запрацює музичний супровід. Перелік складатимуть виключно романтичні мелодії. А увечері буде працювати ще й підсвітка. Вже з перших хвилин відкриття нової фонтани з задоволенням облюбували львів'яни. А те, що фонтан стане ще й одним з популярних туристичних місць Львова, ні в кого не викликає сумнівів. Великодня «Червона рута». Метрову писанку, присвячену пам'яті Володимира Івасюка, своїм автографом завершив відомий музикант Тарас Чубай. Упродовж кількох тижнів її створювали львівські художники Юрій Кох та Ольга Погрібна-Кох. А ще до розпису долучилася співачка Наталя Карпа, Павло Табаков та пікардійці. Зараз писанка красується на площі Ринок Згодом, її продадуть на аукціоні, а за отримані кошти організатори планують придбати обладнання для міської дитячої клінічної лікарні. На площі Ринок презентували розмальовану метрову писанку, назвали її «Червона рута» та присвятили пам'яті Володимира Івасюка. Автографами її прикрасили львівські виконавці Наталка Карпа, Павло Табаков, пікардійська терція, а ще Тарас Чубай. Втілювали ж ідею розпису художники Юрій Кох та Ольга Погрібна-Кох. Кажуть, малюнок на писанці має своєрідну символіку. Це сходження до вершин Червоної рути, сходи, які ведуть до гори, підносять українську пісню,
українську культуру. Догори – це символ. А крім того, пелюстки, з другого боку, є ангел, який розсипає пелюстки Червоної Рути. І це, так би мовити, такий ніби кліп, але в сповільненому вигляді. В рамках фестивалю писанок на площі Ринок створили мистецьку галерею. Там розмістили півсотні розмальованих яєць, над якими кілька тижнів працювали львівські художники та дітвора. Усі роботи виставлені на аукціон. За отримані гроші організатори придбають медичне обладнання для міської дитячої клінічної лікарні. До Львова завітали найкращі майстри музичних інструментів із всієї України і не тільки. Побачити їх витвори, послухати і випробувати їх зможе кожен, хто завітає впродовж 3 днів до Палацу мистецтв. А ще прийняти участь у скрипковому батлі, вибрати інструмент з найкращим звучанням та послухати музичні твори у виконанні знаних музикантів. 20 найкращих майстрів зі всієї України привезли на виставку свої витвори – музичні інструменти. Серед них – митці з Криму, Києва, проте найбільше із Західної України. Адже саме в Карпатах ростуть смереки та явори, з яких і роблять такі скрипки. Роман Шмігельський створює музичні інструменти вже 40 років. За цей час світом розійшлося понад сотня його скрипок, чимало альтів та віолончелей. Кожна з них має свою історію. І кожна зроблена з матеріалу, який майстер заготував ще 30 років тому. Каже, до вибору дерева для інструмента треба підходити дуже ретельно. Воно повинно бути акустичним, а ще красивим. Знайти таке нелегка справа. З тисяч смерек лише одна підійде для створення інструменту. Явори теж вибирає лише найвищої якості. Його щільність має бути відповідна. Боки так само яворові, а то смерека. Добре зроблений інструмент, каже майстер, може служити музикантам кілька століть і з роками не втрачати свого чарівного голосу. Згадує, як колись тримав у руках скрипку Страдіварі. Емоції від цієї зустрічі не тьмяніють вже десятиліттями. Ви знаєте, то щось таке, як я колись Біблію тримав, дай Боже, хай мені Бог простить, що я порівнюю. Але колись я тримав Біблію в руках, то в мене таке відчуття було, таке щось по мені пройшло таке, розумієте? Я не знаю, як то пояснити, я не знаю. Свого часу на створення першої скрипки майстра наштовхнуло бажання віддати сина до музичної школи. А оскільки хорошого інструмента придбати не зміг, вирішив змайструвати його сам. Для цього вчився спершу у митця з Космича, а потім у майстра з Москви. Тепер сам навчає інших створювати музичні інструменти. Один з 14 учнів Романа Шмігельського теж привіз на виставку свою першу і поки що єдину скрипку. Каже, коли йшов навчатись до майстра, навіть не уявляв, як створюється інструмент. Процес був захоплюючим, проте результат перевершив очікування. Поки ти її створюєш, ти просто бачиш якісь колодки, дерев'яшки і просто біле дерево. А в кінці вже виходить інструмент і він звучить. Організатор виставки Остап Шутко каже, такі заходи є надзвичайно важливими як для майстрів, так і для музикантів. Адже тут можна кожний інструмент попробувати, послухати і порівняти у звучанні. А ще домовитись з майстром про придбання, чи то скрипки, чи акордеона. Окрім українських митців, до Львова приїхали ще й дві знані майстрині з Польщі – Данута і Аніта Павліковські, які належать до родини найвідомішого польського майстра Яна Павліковського. Завітали теж гості зі Словаччини. Проте, переконує організатор, наші майстри нічим не поступаються за кордонним. Я вам скажу, як людина, яка їздить в Європі, наші майстри виготовляють уже зараз не гірші інструменти, ніж в Кремоні, ніж в Німеччині, ніж у Франції. Просто вони мені знані. Організатори виставки тішитимуть відвідувачів із скрипковими батлами. Щовечора у залі Палацу мистецтва відбуватимуться змагання інструментів. Голосуванням присутні визначатимуть скрипку з найкращим звучанням. І таким був підсумок тижня, що минув. Про те, що станеться у наступні 7 днів, ми обов'язково розкажемо у нашому випуску. Дивіться на та.